sanas. Ой, здається, я ногу підвернула. Ой-ой, як болить. Олю, твоїй нозі потрібен спокій. Давай присядемо. Олю, ти могла зв'язки розтягнути або надірвати, або взагалі це може бути перелом. Та, нічого страшного. Я трішки пожартувала, бо вже втомилася бігати. А ти, бачу, добре на травмах знаєшся. О, так, я вже у лісі, бо мені на очину клали. Ого, так цікаво. Розкажи і мені. Із задоволенням. Наша творча команда спільно з прес-службою Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Закарпатській області започаткувала цикл пізнавальних програм. Ми вивчимо усі правила безпечної поведінки в побуті, навчимося, як діяти в різноманітних надзвичайних ситуаціях і, головне, популяризуватимемо здоровий і активний спосіб життя. Що робити, якщо в лісі стався нещасний випадок? Ну, якщо розібратися, нещасних випадків може бути різні локалізації. Проблеми з ногою, підвивих, перелом, або може вкусити змія. Ну, це все по-різному, у цих випадках по-різному надається медична допомога, якщо виїжджають кваліфіковані спеціалісти. І якщо ти самий з родиною у лісі, тоді вже підручними способами твої близькі надають тобі допомогу. Давайте тоді розглянемо такий випадок. Підвернув ногу. Ідеш до лісу, маєш з собою воду. Якщо маєш з собою бинт, то дуже добре. Якщо тобі вдома зібрали якусь аптечку, мінімум аптечку, бинт, йод, такі необхідні речі, які треба мати з собою для надання першої такої допомоги. Якщо тільки підвернув ногу, просто накласти холодну примочку і зробити тугу обв'язку, просто імобілізувати кінцівку. Коли ми виїжджаємо на виклик до лісу, у нас є з собою от спорядження такого типу. Якщо ми трошки далі від дороги, ми беремо з собою возик, альпійський возик. Якщо і з собою обов'язково маємо от шини. У нас є шини, всі, які входять у комплект возика, маємо шини, і є ще з собою шини надувні. Це шини, звісно, не для дітей. Це для ноги, бачиш? От вона така, вона накладається на ногу і надувається. Таким чином вона обезрухує ногу, кінцівку, скажімо, на даний случай нижню. І так вона виглядає, бачиш? А це вже шина на руку. Так само вона і накладаєш, але опять ж, це для дорослих. Для дітей у нас вже трошки інакше. Кладеш руку і надуваєш шину, і опять ж така сама картина. Воно обезрухується, і навіть не потрібно ці старі шини Крамера накладати, а зараз трошки медицина пішла вперед. А це такі насоси, які качують повітря із цих шин, які ми накладаємо, коли, наприклад, от, ми зробимо. Ну, не дай Бог, у тебе перелом верхньої кінцівки. Ми тобі накладаємо сюди, так, ось це дуже велике. Заробляємо так. Вона зараз гнучка, все нормально. І тут є такий от отвір у нас. Ми беремо, підключаємо. Не бійся, не бійся. Підключаємо це сюди. Просто витягуємо звідти, робимо всередині вакуум. Витягуємо. Раз, два. Ця шина набирає форму руки. Я це від'єдную. Тут закупорюю. І все. На цей випадок. І потім беремо кусочок бинту. Підв'язуємо тобі руку. Підв'язуємо. До себе собі, так. Зафіксували так і до лікарні. Ну, там є такий спеціальний розчин,
ну не скажемо, що розчин, такий порошок, який при витягуванні воздуху він ствердне, і так це виходить свого роду гіпс. І до лікарні ти йдеш, тобі там роблять основне обслідування, гіпс накладають потім. Трапляються випадки, коли бувають травми з позвоночником. У цьому випадку в нас є на цьому возочку на весь зріст такий, ну, така сама, як у нього на руці, але на весь ріст є пристрій для імобілізації цілої людини, вже скажемо, не тільки кінцівки, а цілої, щоб знімається, воно знімається, постібається, знімається, і іменно ця частина витягується, кладеться на землю, так вона виглядає. І вона у нас служить, скажімо так, як це, як ноші, вже у цьому випадку як ноші. Тут є лямки для переношення. От. І в цьому випадку у нас є вже більший насос, підключаємо так само його до цього вже. Да. І так само відкачуємо повітря. Від'єднуємо і закупорюємо. І це набирає форму людини, коли людина лежить на цьому. Набирає і так її прямо на цьому, як на ношах, відносимо на травмпункт, і там вже вказують вже кваліфіковану медичну допомогу. Перед тим, як піти до похід, вже обов'язково треба зареєструватися у нас у гірській пошуковій рятувальній частині. Я звідти ми вже вас будемо знати, по якому там вказується ваш маршрут, і ми будемо знати, як ви себе передвигаєте. Дякую вам за цікаву і змістовну бесіду. Дуже прошу, звертайтеся, коли щось, ми все напоготові. Дуже повчально і пізнавально. Оню, тебе точно нога не болить? Ні, можемо продовжити свою гру. А якщо ти все ж таки підвернеш ногу? Ти ж усе знаєш про травми, а тому першу медичну допомогу я отримаю. Але краще бути завжди обережними. Пам'ятайте, безпека понад усе. До зустрічі! Ти квачки!